Усім привіт! Я Оксана Гроза, і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми, звичайно ж, поговоримо з вами про парфуми, а саме про аромати торгової марки Шанель. Я зараз не буду поглинати в історію і розповідати про відомого стиліста Габріель Шанель, а просто розкажу про ті аромати, які мене вразили, які мені щось нагадують і якими я користаюсь. Так ось. З парфумами Габріель Шанель я знайома з самого дитинства. Особливо я пам'ятаю, як ще в юності мої сестри користувалися парфумом. Блін, я забула, як... Коко. Просто Коко, якщо я не помиляюсь. Він такий давній-давній аромат. Він такий вінтажний. І його потрібно вміти носити, якщо ви розумієте, про що я маю на увазі. Тобто він не для всіх, він не повсякденний і він не для юних дівчат, скажімо так. Так ось, я пам'ятаю, що в мене був такий аромат, в мене була підробка, бо в мене на той момент не було таких коштів, я була ще студенткою, навіть навчалася там 10-11 клас. І в мене був парфум у вигляді ручки. Зараз можна навіть такі зустріти. Але я не пам'ятаю назву цього аромату. Якась версія Коко, але не Мадмозель. А вже потім я пам'ятаю такі аромати, як Коко Мадмозель, коли мої сестри старші почали користуватися і купляти Коко Мадмозель в різних варіаціях. Тобто і EDT, і EDP, і Intense. Я пам'ятаю всі ці флакони, але я також запам'ятала, що він мене завжди відштовхував. Ну, як завжди. Коли вже я переїхала в Україну і я займалася манікюром, до мене прийшла клієнтка, від якої дуже приємно лунало якимось ароматом. І я спитала, що це таке, щось таке знайоме, але я не можу згадати, і таке приємне. І вона каже, це Шанель Коко Мадмозель. Я не могла повірити, тому що я просто ненавиділа цей аромат, тому що мої сестри робили ось так. Це Шанель. Потрібно лише тільки один пшик, щоб цей аромат дуже гарно відкрився на вас. І ось від ненависті до любові в мене відбувся один такий крок. Почну свою розповідь саме з ароматів Coco Mademoiselle версія Eau de Parfum Intense і EDT туалетка. Так ось, це начебто дві однакові історії, але знову ж таки, Intense більш така густа композиція і з додаванням лабданума. Вона більш така смолиста, вона прям інтенсивна, вона напирає така. Одного пшику тут буде достатньо. Але знову ж таки, йому потрібен час і один пшик, щоб не задушити, щоб він відкрився гарно і ви могли їм насолоджуватися, а інше, щоб не вмерли від душі. Цей флакон, до речі, мені колись відправила дівчинка, яка займається парфумерією, а я в неї купляла оригінали. І я попросила, щоб мені остаток відправили саме в оригінальному флаконі, тому що я на той момент починала предметною зйомкою займатися. І хотіла якийсь гарний реквізит, щоб в мене получалися гарні фото, і ось вона мені відправила. Тому я не викидаю, мені подобається цей флакончик фотографувати. І як така пам'ять, з чого я починала, я хочу залишити собі. Щодо туалетки. Вона в мене так само закінчилася, але аромат ще залишився у фіолсі. Він набагато легше, ніж Intense версія, і тут є вітівір. Але ноти однакові. Тут це цитруси, жасмин і троянди.
четвертому курсі я познайомилася з ароматом Chanel Chance Eau Tendre. Мені він дуже сподобався, тому що в той момент я обожнювала легкі такі квіткові цитрусові аромати. І це цікава історія про іріс, мускус, цитрус і кедр. Такі дерев'яшечки єлові. Це все, що я відчуваю. І цей аромат закінчився в мене, але я досі його дуже полюбляю. З всіх шансів це мені дуже-дуже подобається. Десь у лютому, ще до початку війни, я познайомилась з ексклюзивною бутіковою версією Chanel. Це Jersey і 1932. Ці аромати створювались як нагадування, як якийсь період життя Габріель Chanel. Ось, наприклад, ця версія Eau de Parfum Jersey. Я відчуваю такий густий аромат, як масло, як якась така мазь лаванди з ваніллю. Дуже приємно, тепло, мені дуже подобається. З мускусом, з жасмином. Він теплий і зігріваючий. Але зараз я хочу версію EDT, туалетку, тому що туалетка мені сподобалась більше. Ну як більше, мені це дуже подобається. Але у версії EDT я більше відчуваю просто лаванду. І вона така легка, свіжа, без ванілі. Хоча ваніль, мені здається, там теж є, там більш такі ванілі, цитруси. Ось, а цей аромат версії EDP, парфумка, вона більш така густа. Не знаю чому, але мій чоловік каже, що йому цей аромат пахне пукішами. Вибачте мені, будь ласка, я була в такому шоці, думаю, непогані такі пукіші, скажімо так. Це дуже, звісно, цікаво. Далі аромат 1932. Мені він теж дуже подобається, але цьому аромату потрібен час, щоб відкритись. Він не для всіх, він не сучасний, він більш вінтажний. Бо це йде відсилка, якщо я не помиляюсь, до створення ювелірних прикрас від Габріель Шанель, які були створені в 1932 році. Це якщо я не помиляюсь, бо я давно не читала історію цього аромату. Що тут? Тут дуже б'є в нос альдегіди, цитруси і смоли. Йому прям потрібен час, щоб відкритися. Я з ним ще не поладила, але мені він подобається. І подобається, як гарно він відкривається з блотером. Тому що на моїй шкірі йому прям потрібно декілька годин, щоб я відчула ось всю гарну композицію, хоча б половину цієї композиції, яка заявлена в цьому ароматі. Ось з блотером мені подобається, як відкривається. Альдегіди стають більш такими спокійними. На перший план виходять вже квіти. Ладан, жасмин, троянди, цитруси. І все це як альдегідне варево. Але спочатку альдегіди дуже в носа б'ють. Дуже. Ще тут заявлено, що є ваніль, ветівер. Але я їх зовсім не відчуваю. Зовсім. Написано грейпфрут, але як цитруси, так, але щоб прям викреслити якусь таку ноту, як грейпфрут або апельсин, на жаль, не можу, тому що альдегіди прям заповнюють весь простір. Навіть мускус не можу якось викреслити як компонент. Ще хочу його послухати в ароматі EDT. Подивитися, яке буде розкриття. Наступні два аромати Chanel – це місся і бой, які я нещодавно придбала. Це фірмові семпли. Одразу скажу, що місся – це моя любов. Ось тут я відчуваю фіалку, іріс з перших нот. Так само цитруси, троянди, жасмин. І щось смолисте.
Деревина якась нота, почули, що ли? Я собі щось тут писала, і вже в мене така пам'ять, що я забуваю дуже швидко все. Що тут? Альдегіди, лічі, турецька, троянда, троянда з грасу, малина, персик. Персик зовсім не відчуваю, і лічі також не відчуваю. Фіалка, пудрові ноти, іріс, ось це коріння ірису, ось це 100%. Ваніль, боби тонка, так, за мімозу нічого не можу сказати. І бензоїн. Альдегіди, троянди, малина. Не можу сказати, ні. Альдегіди, фіалка, іріс, боби тонка, бензоїн – це 100% можна відчути одразу. Мені дуже подобається цей аромат. І так само він в мене в версії EDP, тобто парфумка. Аромат бой. Це лаванда, герань, цитруси. Він трохи такий сухий. З корінням ірісу, скоріш за все. От більше нічого не можу сказати. Бо дуже відчуваю тільки лаванду, герань, цитруси. З альдегіди навіть не можу сказати, тому що це аромат такий сухий, стриманий. І дуже гарний. Так само в ароматі EDP. Лаванда, грейпфрут, лимон. Немає тут альдегідів. Герань, флюор-д'оранж, троянда, білий мускус, гіліотроп, сандал. Сандал є, так. Дуже гарний сандал. Сандал можна відчути. Ваніль, мох, кумарин. Ваніль зовсім не відчуваю. Але аромат мені подобається. До речі, ці аромати були створені на честь подрузі Місі і Любові Шанель. Боя. Ось так. І останні два аромати від Шанель, які в мене нещодавно з'явилися. Це п'ятірочка в версії Льо. Дуже гарна. І Перісвініс, якщо я правильно сказала. Почну я з Парішвена. Дуже гарний аромат. Я б навіть не сказала, якщо я б всліпу відчула цей аромат, якщо б мені дали б лоттер і дали послухати без напису і не сказала б, що це, я навіть... Хоча на шанс схоже, так що я брешу. Можна сказати, що це Шанель. Так, Шанель є свій особливий ДНК. Якщо класична і бутікова версія якось між собою схожі, тобто це такі альдегідна, бензоїново, смолисто, цитрусово, трояндово, жасминово щось, то шанси вони більш такі цитрусові і легкі, але вони все ж таки між собою також якось перекликаються. Я думаю, сижу, думаю, чому він мені так подобається? Чому так подобається? Бо він дуже схожий на Шанс Тендер. Він приємний, ніжний, легкий. І мені здається, що це туалетка. Що тут відчуваю? Цитруси, фіалочки з ірісом, мускус. А тут багато композиції. Я одразу вам прочитаю, що тут. Лимон, апельсин, петіт грейн, бергамот, рожевий перець. Не відчуваю перцю. Іріс, нероли, чи неролі, як правильно, не пам'ятаю. Іланг-іланг, зовсім. Я зовсім не відчуваю. Троянда, герань, боби тонка, ваніль, білий мускус, фіалка, іріс, і коріння ірісу є, і бензоїн. Але ось в цієї композиції, казалось би, з тим, що є бензоїн, він має бути більш таким трохи густим,
все ж таки його тут трішечки, і він такий зовсім непомітний, нібито повз проходив. Мені дуже подобається. І те, що тут таке, здавалося, месиво з цитрусів, з квітів, всього-всього тут намішали, він легкий, і він дуже приємний, і він сподобається як юним дівчинкам, так і жінкам. Тобто, звичайно ж, не школьницям, але з першого курсу, я думаю, що можна таке носити. Ах, гарний. І останній аромат на сьогодні – це п'ятірочка у Версілля. Це моя любов. Це альдегідні цитруси, і вони такі дзвінки. І тут альдегіди не придушують. Ну, знову ж таки, я наношу один пшик. Ой, Боже, який він гарний. Бо тут іріс, альдегіди з цитрусами, як вже сказала, і троянда з жасмином. І ось тут більш жасмину, ніж троянди. І як я вже писала в своєму інстаграмі, що в мене в уяві це музичний вітер з бурульок. І ось так звучить цей аромат для мене. Він легкий, пудровий. Ось, наприклад, в цьому ароматі я себе бачу, я себе гарно почуваю, він не душить. Але в класичній версії, в класичній п'ятірці, це дуже важко. От п'ятірочка класична, вона вже мене придушує. Навіть один пшик, навіть просто пальчиком мазнути. А ця версія мені подобається. Що тут? Що в льо? Альдегіди, апельсин, лимон, бергамот, нероль, лайм, мандарин. Тобто ці цитруси зібрали, окрім грейпфруту. Іланг-іланг, жасмин, травнєва троянда. Білий мускус, корінь ірису, кедрованій. Ось, ще кедр. Так. Все це можна відчути, окрім ванілі. Кайф. На цьому мій пар в гардероб від Шанель закінчився, але я дуже сподіваюся, що ненадовго, тому що хочу поповнити своїх парфулюбленців, хочу, ну хоча б мінік замість від Леванту, хочу туалетні версії, багато чого хочу, особливо в свою колекцію Беж, Гарденія, ще мені щось подобалось, я вже забула, що. У мене великий список. Так що, якщо ви хочете мені зробити якийсь подаруночок, я буду дуже рада і з вдячністю прийму мініки. Я обожнюю мініатюрні версії парфумів. Тобто не повномірні там сотки, 30 мл, або ось такі мініки для колекції. Я з радістю прийму в дар. Вибачте за мою нескромність. Скромність – це не моє. Дякую, друзі, вам за увагу. Я сподіваюся, що вам було хоча б трішечки цікаво. Ставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, мені це дуже важливо. І пишіть в коменти, чи ви знайомі з цими ароматами, що ви колекціонуєте, які саме аромати від Шанель вам подобаються більш за все, які зовсім не подобаються і чому. Мені буде дуже цікаво прочитати. І не забуваємо, що війна в Україні триває. Якщо ви зараз п'єте запашну каву або чай, будь ласочка, задонайте хоча б декілька гривень нашим захисникам. І разом ми з вами зможемо наблизити перемогу якомога швидше. Дякую вам за увагу, друзі, ще раз. Гарного вам вдалого дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!